Бої за Мар'їнку із різною інтенсивністю тривають уже понад 8 років. За весь цей час місто так жодного разу і не було під контролем росіян. І ось днями в Мінубивства РФ заявили, що Мар'їнка взята. А як доказ представили ось це фото. Проте до крайнього будинку міста, як було заявлено рашистами, із цих позицій ще досить далеко. Як і очікувалося, інформація виявилася фейком. Міністерство оборони Російської Федерації завжди відзначалося дуже позитивними для і брехливими заявами. Вони вже знищили стільки літаків і ППО, що, мабуть, в Європі стільки немає. Так само і з Мар'їнкою. Там тривають бої, як і багато років перед цим. Ну, тобто ворог наразі не взяв Мар'їнку, як він заявляє. Там тривають жорсткі і кровопролитні бої. То що ж насправді відбувається у Мар'їнці, чи точніше сказати, на тій території, де раніше було це місто? 98% будівель зруйновані російською артилерією. Цивільних там більше нема. Багато хто загинув, інші поїхали. А от українських військових, незважаючи на всі старання, вибити так і не вдалося. Фактично, за 12 місяців масштабних бойових дій в районі цього населеного пункту російська армія змогла просунутися приблизно на 1,5 кілометри. Проте ще кілька десятків будинків у західних мікрорайонах цього населеного пункту залишаються під контролем наших сил оборони. Знищивши не один підрозділ через українську оборону у Мар'їнці, рашисти сконцентрували там величезні сили. Але й атакуючи місто одразу із трьох напрямків, досягти очікуваних успіхів так і не змогли. Окупанти намагалися знову застосувати тактику так званих локальних котлів, тобто удари по флангах з боку населеного пункту «Перемога». Метою було створення передумов для оперативного оточення українських військ, зосереджених в районі Мар'їнки. На даний момент ні оперативного оточення, ні відповідно повного контролю над населеним пунктом немає. За даними британської розвідки, росіяни контролюють більшу частину Мар'їнки. Але й за їхньою інформацією, місто не перебуває під повним контролем росіян. При цьому аналітики зазначають, що за такий сумнівний успіх окупантам довелося поплатитися колосальними втратами. Збройним силам України вдалося утилізувати не лише підрозділи місцевих колаборантів з числа так званого першого армійського корпусу, а й підрозділи регулярних військ Збройних сил Російської Федерації. Частина підрозділів фактично втратила боєздатність та виведена на доукомплектацію. Щоби досягти хоч якогось успіху, керівництво російської армії постійно змінює підрозділи, які штурмують Мар'їнку. При цьому головною силою за перевіреною вагнерівською традицією знову стали ув'язнені. Зараз там з боку російської армії діє збірна солянка. Штурмові дії безпосередньо тут задіяні підрозділи «Шторм-Зет», які в основному з колишніх російських ув'язнених. Проте навіть завалюючи тілами залишки українського міста, просування вкрай повільне. Після загострення ситуації на цій ділянці фронту силам оборони було перекинуто додаткові сили та озброєння. І ось кілька тижнів тому українські десантники, які відбивають Мар'їнський наступ, повідомили, що тепер із росіянами по артилерії у них паритет. Якщо нам вистачатиме і в достатній кількості ми матимемо артилерійські гармати та боєприпаси до них, навряд чи противник у будь-якій перспективі зможе повністю взяти під контроль Мар'їнку. При цьому стратегічне значення для росіян Мар'їнка практично не несе. За інформацією нашого командування, головною причиною таких м'ясних штурмів є бажання Путіна до виборів вийти на кордони Донецької та Луганської областей.